85-річного чоловіка розшукали. Вчора, 8 жовтня, близько 16-ї години, на лінію 102 надійшло повідомлення від Ужгородки 1973 року народження, що її батько вийшов із дачного будинку у ліс і тривалий час не повертався додому. Був одягнений у спортивні штани, сорочку у клітинку та чорну кепку. Батько, як виявилося, хворів, і тому в неї були опасіння того, що він може десь загубитися в лісі і не повернутися. Була направлена слідчо-оперативна група на місце події, і також у складі слідчо-оперативної групи був направлений наш інспектор-кінолог службовою собакою по кличці Мухтар. Проробивши слід, собака взяла слід і привела до місця, де знаходився в кущах цей громадянин. Чоловік був переляканий та шокований подією, але стан його задовільний. Команда кінологів разом з собакою на прізвисько Мухтар спрацювали оперативно і доставили постраждалого додому. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує.